але водночас хоче все одно, от постав собі за мету, але домогтися її здійснення. Такої собі мрії, я б сказав навіть, мети мрії. Ну ось тут треба реалізовувати цей вихід сам на сам, класично, красиво, Брашко не дальнім ударом як може. Але легкою дуже грою проти капітана, проти дуже досвідченого, насправді, на рівні люксембурзької команди Ромейн Руф'є почував себе, я б сказав, в ідеальних умовах опорний півзахисник київської команди, коли був заграний. От ще раз дивимося, де була втрата м'яча. Брашко тут трошки пішов на зближення, але йому не довелося зіграти. Тут він теж нібито намагався це зробити. І ось далі суперник помиляється. Просто помиляється. Нібито пас на вратаря. Ромейн Руф'є вже тут не рятує, зрозуміло, що так, він намагався десь вбігти на м'яч, але дуже далеко відносно нього він був. І Брашко, отримавши передачу, як кажуть, в таких випадках від суперника. Свій шанс.